знаю, що зараз в Україні всеукраїнська акція «Запроси друга на каву». Ми вирішили також запросити наших друзів до нас сюди на каву. Так звана кава, чай, печиво, спілкування в тісному колі друзів. Адже ми є дійсно саме друзями, тому що коли ці дітки бачать нас на вулиці, вони просто біжать і обіймають нас. І вони або якийсь захід проводиться, приходять в будинок культури, драматичний театр, вони тебе бачать і вони вже махають тобі здалеку, і ти вже просто підходиш до них, і вони: а що тут буде, а як воно буде, а ти там будеш, ти нам розкажеш. Діти стають добрішими, діти більше дізнаються. Діти, вони в такому оточенні, бачите, їм наша ціль розказати, що вони, як правильно сформувати, вони такі, як ми, щоб вони, незважаючи на те, що вони зовнішньо чимось відрізняються, в них, можливо, трошки розвиток помаліше, вони разом з нами, вони можуть робити те, що робимо ми, і вони це розуміють. Перша група, ну і їх автоматично списується з того, що вони вважаються, що такі люди вже нічого не роблять, мають пенсію по інвалідності. Це, звичайно, на людей, на тих же людей впливає досить негативно. Дуже багато любові. Вони надзвичайні діти, дітьми. Вони дуже щирі. З ними гарно, класно гратися. З ними я інший. Ого, як гарно. Тобі сподобалось малювати? Ти до цього малювала кавою? Взагалі любиш малювати? Та не, я дама малюю. Да? Чим ти ще в ньому займаєшся? Спортом. Спортом? А яким? Це гімнастика. Гімнастика, клас.